Сьогодні, до речі, на захід акредитовано більше 120 представників засобів масової інформації. Прем'єр-міністра України, автора і лідера реформи децентралізації Володимира Гройсмана. Прошу. Уряд схвалює концепцію ключової, фундаментальної реформи місцевого самоврядування. Українці живуть на 5-7 років менше, ніж в сусідніх країнах Європи. Ходить до загальноосвітньої школи, була конкурентна. Я хочу вам подякувати, що ви знайшли можливість сьогодні поспілкуватись на надзвичайно важливу тему. І от в цьому невеликому фільмі є відповідь, навіщо я прийшов працювати у центральну владу. Це ключова ідея, з якою я прийшов в Київ 3 роки назад. І я пам'ятаю, коли я отримав запрошення працювати в уряд Арсенія Яценюка після Революції Гідності, ми з ним обговорювали сферу моїх повноважень, і я тоді сказав Арсенію Петровичу, що дуже важливо, щоб ми змінили систему. Щоб ми змінили систему управління державою і розвинули місцеве самоврядування, от ту саму наближену владу, яка і має бути на місцях ефективною. Я отримав повноцінну його підтримку, і насправді, коли я приїхав в Київ, це було 27 лютого, ми витратили трошки більше місяця на те, щоб сформувати дуже чітке бачення того, як цю реформу провести. Я зібрав достатньо гарну і потужну команду з українських експертів, з міжнародних експертів, Асоціації міст України, міських голів, команду Міністерства регіонального розвитку. І ми почали інтенсивно працювати. Ми вийшли на 1 квітня з документом на уряд, який я доповідав. Це якраз концепція реформи. І тоді багато міністрів просто дивились на це і чули, в принципі, вперше слово «децентралізація». І як все нове, це викликало певну... З одного боку, це було таке скептичне ставлення. Ну, тут є там віце-прем'єр, який говорить про якусь децентралізацію місцевого самоврядування. А з іншого боку, напевно, і не було розуміння того, що ця реформа є однією з ключових. Тому що по великому рахунку до 2014 року ми втрачали місцеве самоврядування, ми втрачали села, ми нічого не зробили на центральному рівні для того, щоб дати можливість селу, селищу, місту розвиватися. І в 2014 році ми напрацювали ряд рішень і законів, які потребували підтримки. На превеликий жаль, тодішня Верховна Рада цього зробити не змогла, і вже після обрання нової Верховної Ради ми сформували пакет законів, які нам вдалося провести. Я вже тоді був головою Верховної Ради, і в тому числі з 2015 року розпочати спільно реформу бюджетної системи. Тобто ми фактично забрали з центру кошти і передали їх на місця. Ми базувались на тому, що нам потрібно створити декілька важливих речей. Перше, ми мали створити достатню фінансову основу для місцевого самоврядування. Ми повинні були створити територіальну основу, тому що маленькому селу, селищу, ну, дуже важко утримувати школу і надавати якісні послуги з освіти. Дуже важко утримувати засоби, заклади охорони здоров'я, але або побудувати дорогу. Тобто їм потрібно було передати кошти, дати можливість приймати рішення, і, звісно, передати їм і певну частину відповідальності. І тому ми прийняли ряд рішень, які навіть сьогодні прозвучало. Це і співробітництво територіальних громад, це і добровільне об'єднання територіальних громад. Я пам'ятаю, що цей закон називався тоді, коли його формували, хотіли його назвати об'єднання тергромад. Я сказав, українці цього не сприймуть. Треба закласти філософію добровільного об'єднання, щоб ніхто не думав, що ми підштовхуємо. Тому що, в принципі, як будь-що нове, завжди атакують. І ця реформа була атакована не один раз. І ми завжди намагалися її захищати і розвивати. Фактично сьогодні ми прийшли через вже 3 роки від прийняття першого документу, ми прийшли до результату. Те, що ми побачили, це відбувається по всій країні.
Лідерство сьогодні об'єднаних громад вже є абсолютно очевидним. І коли мене в 2014 році запитували, що таке децентралізація, дуже важко, можливо, було пояснити, що це. Але насправді, коли ми почали отримувати перші результати, відремонтована або побудована дорога, школа, садочок, новий сквер, куплений новий тролейбус або трамвай, або автобус, шкільний автобус. Це вже був результат децентралізації. В чому він відзначається? З 2014 по 2016 рік місцеві бюджети зросли на 100 мільярдів. Це колосальний ресурс, а якщо говорити тільки про 2016 рік до 2015, то 50 мільярдів. Це колосальний ресурс, який ніколи не мали місцеві бюджети і не могли дозволити собі робити модернізації, розвиток і так далі. І таких прикладів є достатньо багато. Ми маємо сьогодні більше 75 тисяч, ще на сьогоднішній день, черг в дитячі садочки. Але фактом залишається те, що в 2016 році за рахунок децентралізації, об'єднання можливостей, ми змогли відкрити більше 26 тисяч в країні місць в дитячих садочках. Це означає, що з такою динамікою за 3 роки в Україні не буде черги дитячих садочків. Це означає, що наші дітки зможуть отримати доступ до якісної дошкільної освіти. І це означає, що саме цінніше, що у нас є, це діти, їхні знання, їхнє здоров'я. Ми зможемо вже вивести абсолютно на новий рівень. Ми прийшли до певного етапу. Нам треба йти далі. І те, що за останній рік український парламент приймав теж надзвичайно відповідальні рішення щодо дооб'єднання громад, ліквідації чи можливість об'єднання громад між районами і багато інших законодавчих ініціатив, тільки вдосконалюють систему, дають можливість до нових якісних результатів. Що має відбуватись далі? Чого би я хотів, як людина, яка і переживає, і бореться за цю реформу? Я хочу, щоб ми завершили створення максимально швидко повноцінних і самодостатніх громад, але, безумовно, це має бути тільки добровільно, і проводити процес і до об'єднання громад. І очевидно є те, що ті громади, які об'єднались, вони мають бюджети в 3, 5, 7, 9 разів більше, ніж вони мали окремо. Вони можуть, скооперувавшись, об'єднавшись, утримувати школу, садочок, будувати дороги або щось інше, що їм потрібно. Бо на місцях, саме на місцях знають, що потрібно. Десь потрібен водогон, а десь потрібна нова котельна, а десь потрібна нова дорога, або побудувати, або утримувати якісний заклад культури. Тобто фактично це реформа, яка відроджує самобутність України і дає можливості нашій державі розвиватись. Окремо хотів би підкреслити, що дуже важливо зміцнювати і фінансові основи місцевого самоврядування. І ми абсолютно змінили бюджетну систему країни. Як вона працювала раніше? Бюджетна система працювала наступним чином. Все було сконцентровано в Києві. Кожен міністр мав певні ресурси, які він розподіляв. Все цього вже немає. Ми перевели на повний автоматичний перерозподіл всіх державних ресурсів. Державний йде в державу, місцевий йде напряму в місцевий бюджет. Це означає, що сьогодні фактично місцеві бюджети мають незалежність від центрального бюджету. Раніше ніколи місцевий бюджет не міг бути прийнятий, поки Верховна Рада не схвалить свій бюджет. Зараз кожна територія може ухвалювати свій власний бюджет, не чекаючи Києва. І ви знаєте, що дуже важливо, що там, де є відповідальна влада на місцях, там є дуже добрий розвиток. Я вчора був у Житомирі і хочу підкреслити, що місцева влада і мер міста розуміють, що їм потрібно робити, у них є стратегії і вони рухаються. Я переконаний у тому, що з кожним роком вони будуть отримувати кращий результат. Таких міст в Україні є багато. Я нещодавно на Раді регіонального розвитку чув виступ мера Дніпра Бориса Філатова про чіткі і зрозумілі проекти, які вони вже реалізують. І багато міст в Україні мають якісних господарів, які розвивають міста. Я завжди говорю, що там, де місцевий лідер на місці, там є порядок. Там, де є той, хто нездатний, він буде багато чого пояснювати і нічого не зможе змінити.
Дуже важливо, щоб ми з вами обирали на місцях таких лідерів, які були би здатні робити швидкі, якісні, публічні, відкриті зміни. Зміни в ім'я того, щоб підвищити якість тих послуг, які ми з вами отримуємо. Тобто завдання наше наступне, на наступний період. Територіальна основа, самодостатня, для того, щоб на цій основі, можливо, щоб була школа, садочок, я вже про це говорив. Наступна позиція – розвиток місцевої економіки, а це означає збільшення місцевих бюджетів. І третя – відповідальність. Відповідальність місцевої влади за результат діяльності. І тому зараз і в наступних місцевих виборах ми маємо бути з вами дуже уважними, щоб не помилитись, бо ця помилка вже буде тільки місцева. Нам треба приводити до влади тих людей, які здатні проводити зміни. Це порядок денний реформи з децентралізації. Хочу вас запевнити у тому, що скільки би хто не намагався зупинити цю реформу, я цього не дозволю і не допущу. Я за неї боровся з першого дня, і я буду боротися за неї далі, щоб ця система була ефективною і ніхто не зупинив цю реформу. Я згадую 15-й рік. Деякі політичні сили, які навіть сьогодні є в парламенті, просто знищували інформаційно цю реформу. Жодного рішення не підтримувало для того, щоб ця реформа відбулася. Але сьогодні ми це захистили, реформа в дії і є вже відповідні результати. Тому хочу вас запевнити у тому, що ми будемо продовжувати реформу по децентралізації влади. Що стосується подальших кроків. Головний пріоритет уряду сьогодні – розвиток економіки. Але всі маємо зрозуміти, що національний продукт створюється на місцях, а не в центральних кабінетах. Тому нам потрібно чітке партнерство з місцевими органами влади, щоб в кожного регіону і міста була програма розвитку місцевої економіки. Була програма створення якісних умов для відновлення промисловості, для створення робочих місць, для розвитку місцевої економіки, як наслідок збільшення місцевих бюджетів. Такі можливості сьогодні є. Наступне. Ми стоїмо зараз з вами на порозі проведення якісних, підкреслюю, реформ, як в освіті, так і в охороні здоров'я. Маємо усвідомити, що без органів місцевого самоврядування, без місцевої влади зробити якісно ці реформи неможливо. Тому ми очікуємо взаємності від місцевих лідерів в тому, що ми об'єднаємо зусилля і проведемо ці реформи в ім'я того, щоб ситуація і в охороні здоров'я, і в освіті, і в багатьох інших сферах змінилася. Окремо хотів би сьогодні на завершення вступного слова подякувати прем'єр-міністру України Арсенію Петровичу Яценюку, президенту Петру Порошенку за підтримку цієї реформи. Тому що в певні часи потрібна завжди політична підтримка для того, щоб ця реформа змогла відбутися. От сьогодні я вважаю, що коли ми будемо підводити підсумки трьох років від першого документу, ми можемо сказати, що це насправді одна із самих успішних, системних, фундаментальних реформ. Я пишаюся цією реформою, тому що переконаний, що вона привнесе дуже багато позитивних змін в Україну. Якщо хочете, це була ідея, про яку я думав не один рік. Але я дякую Господу Богу, що мені вдалося цю реформу впровадити. Я хочу подякувати сьогодні міністру, віце-прем'єр-міністру Геннадію Зубко і команді міністерства, діючій команді міністерства, за продовження реформи, за те, що вони продовжують і привносять нові елементи в цю реформу. І також хотів би подякувати депутатам українського парламенту, які при ініціативах з децентралізації підтримують їх, вдосконалюють ці ініціативи, приймають закони. Звісно, не всі народні депутати України, на превеликий жаль, не всі політичні сили підтримують цю реформу. Але разом із тим, абсолютно критична більшість депутатів підтримують, і за що їм надзвичайно вдячні. І також я хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, які надають нам постійну підтримку. Це і європейські структури, і Сполучені Штати,
і багато інших країн, наших партнерів, які підтримують нас в реформі з децентралізації влади. Мільйони, то на сьогодні ми їх маємо, вже плануємо 12 мільйонів. Це кошти, які в році зайшло майже 12 мільйонів гривень на розвиток. Якісну нову лекцію шоу. Гроші, вони визначають пріоритети, вони контролюють. І от в цьому невеликому фільмі є відповідь, навіщо я прийшов працювати у центральну владу. Ми з ним обговорювали сферу моїх повноважень, і я тоді сказав, що бути на місцях ефективно. Я отримав повноцінну його підтримку, і насправді я зібрав достатньо гарну і потужну команду з українських експертів, і ми почали інтенсивно працювати. Ми вийшли на 1 квітня, це викликало певну. З одного боку, це було таке скептичне ставлення селу, селищу, місту розвиватися. І в 2014 році ми напрацювали ряд груп розпочати спільно реформу бюджетної системи. Тобто ми фактично, і звісно, передані певну частину відповідальності. І тому ми прийняли ряд рішень, які навіть сьогодні визначало це співробітництво територіальних громад, завжди атакують. І ця реформа була такова не один раз. І пояснити, що це. Але насправді, коли ми почали отримувати перші результати, що він відзначається? З 2014 по 2016 рік місцеві об'єднані можливості ми змогли відкрити більше 26 тисяч в країні місць дитячих садочків. Нам треба йти далі. І те, що за останній рік український парламент приймав теж надзвичайно відповідальне рішення, максимально швидко, повноцінно і самодостатньо громад, бо на місцях, саме на місцях знають, що потрібно. Десь потрібен водород, а десь потрібна нова країна. Окремо хотів би підкреслити, що дуже важливо зміцнювати фінансові основи. Кожен міністр мав певні ресурси, які він розподіляє. Все цього вже немає на бюджеті. Раніше ніколи місцевий бюджет не міг бути прийнятий, поки Верховна Рада не склала цвіт. В Україні мають якісних господарів, які розвивають міста. Я завжди говорю, що там, де якісні публічні відкриті зміни в ім'я того, щоб підвищити якість тих послуг, які є відповідальність місцевої влади за результат діяльності. І тому зараз і в наступних місцевих виборах ми маємо бути з вами дуже уважними, щоб не помилитися. Бо ця помилка вже буде тільки місцевою. Нам треба приводити до влади тих людей, які здатні. Сьогодні ми це захистили, реформа в дії, і є вже відповідні результати. Тому, які при ініціативах з децентралізації підтримуєте. Що стосується фінансової спроможності об'єднаних терегромад. Хмельниччина має 26 об'єднаних територіальних громад. Разом з тим, відкрийте, будь ласка, завісу таємниці тергромадами, чи буде відмінність і з яких джерел вона наповнюватиметься. Це буде, мав би бути розроблений Кабінетом міністрів, об'єднані тергромади. Видатки на підтримку об'єднаних тергромад в 2017. Що стосується, як і було минулого року, зрозуміло, що більше кількість громад збільшується і тому... Жодних проблем немає. Але про такі додаткові рішення мене ніхто не обговорював. Дякую. Згадували вже про політику. Мені взагалі цікаво, чи має бути так сильно присутня політика в місцевому самоврядуванні. Так, районні кради, що можна якимось чином регулювати, щоб, принаймні, не заважають. Жодного закону, який ми приймали по децентралізації влади, вони не підтримували. На місцях повноваження кошти, щоб там почали наводити лад. Тому треба змінювати ситуацію. І потім це відбувалося вже на голосуванні. Але я ні не дуже. Ми працювали над тим, щоб сформувати цей погляд, правитись на місця і почати. Працюйте, живіть, але щоб вам було добре. Це мій принцип. Що стосується питання, там 3, 5, 7, 9 разів більше грошей, місцево у нас була досі. Я зустрічався на форумі.